Уряд Німеччини скорочує податки через кризу. Збори зменшать передусім для громадян із низькими і середнім рівнями доходу на загальну суму 6 мільярдів євро. Таким чином, влада вирішила висловити свою вдячність людям, що терпляче несуть тягар безперервної боргової скрути в Європі. Податки скорочуватимуть у два етапи. Перший стартує у січні 2013 року. У цей період стягнення до держскарбниці зменшать загалом на 2 мільярди євро. Другий етап запланували на січень 2014 року, і він збіднить бюджет країни на 4 мільярди євро. Покривати нестачу офіційний Берлін планує за рахунок урізань витрат на посадовців. Проекти ще мають затвердити в парламенті та Бундесраті. Як прогнозують фахівці, цей законопроект може викликати бурхливу дискусію серед політичних сил Німеччини.